вона від того, від позиції кожного з нас, наскільки ми будемо свої послідовні і сильні в своїх діях. Я хочу сказати, що коли підписувалися Мінські соглашення, якраз в цей момент по Артемовську стріляли градами. І зараз не потрібно розслаблятися, це однозначно. Добро завжди має бути з кулаками. Хотілося б сказати, що та подія, яка сталася у Краматорську, що це дуже велика підлість з боку тих людей, які за тисячі кілометрів кидають на голови місцевого населення, простих громадян, ракети. Немає довіри до тієї сторони, з якою ми підписували мирні угоди у Мінську. Ну, можливо, якась тиша і буде тимчасова, але вже мало, я думаю, хто вірить в те, що це дійсно зупиниться. По мінським домовленостям моє особисте ставлення це, що вони, так як і перші мінські домовленості, вони не будуть виконуватись. Ну, це особиста моя думка, це не є позиція нашого батальйону. Але моя особиста думка, що вони таки не будуть виконуватися. На рахунок перемир'я скажу так, що в принципі я не відчуваю, що воно буде, а якщо воно буде максимум на тиждень. Але вже ж сьогодні вночі та сторона порушила перемир'я. Настрої людей в цьому місті, Слов'янську, скажімо так, набагато краще вже до нас відносяться, ніж це було влітку. Якщо влітку на перші вічі виходило 2, 3, 5, 10 людей, то зараз вже бачимо велику кількість людей.